Був запит на бабло. Давайте так, вустами Маші Єфросініної скажемо, що ці культурні діячі, на превеликий жаль, своєю творчістю безвідповідально по нитві з баблом привели і укріплювали русський мір в Україні, верещали на нас, україномовних, які говорили про українську культуру і про те, що вони роблять шкоду, вони верещали на нас, що ми якісь не сповна розуму, що ми намахані, а як вони мене ще казали, піарщиця, не знає, на чому собі славу зробити там і так далі. І тільки тепер прийшло усвідомлення, я думаю, не прийшло. Я думаю, до них не прийшло, не до всіх. Я знаю акторів, до яких прийшло усвідомлення. Я, на жаль, зараз забула, але іноді в Фейсбуці зустрічаю дописи акторів, які знімалися в російських фільмах російською мовою для України. Вони сказали, це ж ми це зробили, це ж ми. То частина акторів ні, вони просто пристосувалися. Я вважаю, що Маша теж пристосувалася. Я думаю, якщо, не дай Боже, щось станеться і знову у нас заграє і зазвучить в більшій мірі московщина і московська мова на вулицях, Маша Єфросініна в першу чергу перша під стрибом з Олею там Поляковою, з цією всією командою Бульбашкою 95-го кварталу, вони перші ж під стрибом перетворять знову Україну на зросійщений такий культурний совок і принесуть зросійщений контент. А це є загроза, тому що на війні воює багато російськомовних воїнів. Частина з них переходить на українську мову, і до частини з них починає доходити вже, що так, Україна повинна бути українською і звучати українською. Якого б етнічного походження ти не був. Тому що українці – це не той, хто народився в Україні. Це не той, в кого батьки українці. Ну, але і в тому числі той. Це той, хто став українцем. Ти можеш приїхати в Україну і стати українцем. І от на війні зараз наші воїни стають українцями. Ті, які не розуміли українського і не підтримували. Але частина воїнів зросійщених, вони повернуться. Вони агресивно будуть відстоювати свою зросійщеність, московщеність. І для них потрібен буде знову контент їхній зросійщеній. І от такі, як Маша, як Оля, вони будуть робити для воїнів цей російськомовний контент. А ми виявимося перед ними безсилими, тому що ці воїни скажуть, я тебе захищав. Поки ти сиділа там, в своїх наушничках, або там, возле книжечок, я тебе захищав, і я маю право тепер говорити тією мовою, якою я хочу, бо я це право виборов своїм життям. І що ти будеш йому казати? Я то буду переконувати, що ви не праві. Ви зараз знову тягнете сюди війну. Ви зараз, тобто, в мене буде знову купа аргументів, але це а частина буде мовчати. І такі воїни будуть думати, що вони праві, бо їм у відповідь мовчать. А якщо не мовчати, вони будуть заводитися і будуть сваритися. І це чергові сварки. Так от, щоб цього не сталося, такі як Маша Єфросінів, такі як Оля Полякова, такі як я, такі як ви, ми всі українська культурна еліта. І не ми повинні йти за вимогою часу і на вимогу глядача. А ми повинні диктувати моду, ми повинні диктувати оцю піднімати планку, до якої ну, менш освічені люди повинні дотягуватися. Це ми повинні творити український культурний контент і привчати до нього зросійщених, змосковщених глядачів.